Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі спілкуємося про наше і з вами здоров'я у проєкті «Телемедицина». Сьогодні у мене в гостях Олександр Щурук, отоларинголог Волинської обласної клінічної лікарні. Вітаю вас. Вітаю вас. Будемо сьогодні спілкуватися не просто про здоров'я слуху і про те, як його зберегти, а про те, як його врятувати у досить таких складних випадках, адже на базі Волинської обласної клінічної лікарні вже чимало часу існує центр мікрохірургії вуха, в якому спеціалісти, в тому числі і пан Олександр, допомагають врятувати слух тим пацієнтам, в яких, м'яко кажучи, напевно, критична ситуація, наскільки розумію, правильно? Так, так є. От розкажіть детальніше про сам центр, тому що обласна лікарня велика, відділень багато, зокрема і відділення отоларингологів, але є окремо ще й центр мікрохірургії вуха. Так, звичайно, вже кілька років, вже порядку 4 років вже існує цей центр мікрохірургії вуха. Він був створений на базі нашого відділення. З якою метою? З метою покращення роботи і з лікування і відновлення слуху пацієнтам, які потребують особливо хірургічної корекції слуху. Діло в тому, що до створення цього центру ми йшли давно, особливо враховуючи те, що мікрохірургічні операції на вусі виконуються в нашому відділенні, починаючи з 1977 року. Тобто, зібравши до одного, так би мовити, і досвід, і знання, і можливості проведення навчання, і зв'язки з колегами, в тому числі і з-за кордону, з Польщі, з Німеччини, навіть Сполучених Штатів Америки, ми прийшли до висновку, що треба, щоб існував такий центр. З якою метою? З такою метою, щоб збільшувалась кількість цих операцій. Так? Якщо буде збільшувати кількість операцій, буде і збільшуватися і кількість пацієнтів, яким був покращений слух. І також для того, щоб популяризувати взагалі цей метод відновлення слуху. Чому? Тому що не тільки відновлення слуху на першому місці при лікуванні хронічних гнійних середніх отитів, а і ліквідація самого запалення. Адже запалення, воно веде і до втрати слуху, раз, і в тому числі до виникнення різних ускладнень, в тому числі внутрішньочерепних. Ми далі поговоримо взагалі про те, чому потрібні мікрооперації на вусі, і це справді досить складна процедура, але ви вже сказали про те, що майже 40 років працюють в обласній лікарні над такими складними операціями, і я так розумію, що їх є досить багато. Ми попередньо з вами спілкувалися, що орієнтовно 1000 операцій – це лише за останні 20 років. Тобто досвід у вас і в спеціалістів чималий. Так, звичайно, так. Ми провели такий аналіз, взяли таку вибірку матеріалу за 20 років і побачили, що близько 1000 операцій таких проведено. 1000 операцій різного плану, різного об'єму. Бо тимпанопластика – це взагалі називається мікрохірургічна операція на вусі, тимпанопластика. Вона має певну мету. Вона перша ціль – це ліквідація гнійного вонища. Друга мета – це збереження або відновлення слуху. І третя мета – це попередження виникнення внутрішньочерепних ускладнень. В залежності від форми хвороби хронічного гнійного середнього отиту виконується і певний об'єм операції. Це може бути або відновлення цілісності барабанної перетинки, коли барабанна перетинка ушкоджена, або відновлення ланцюга слухових кісточок, або хірургія так званої холостеатоми. Це така форма хронічного запалення, яка може викликати навіть і драматичні різні ускладнення. Ну, от якщо говорити взагалі про гнійний отит, зараз наші глядачі можуть подумати, що от в будь-якому випадку, якщо в них є така проблема, що потрібно йти в центр мікрохірургії вуха. Чи справді це так, чи це лише в крайніх випадках потрібні операції? Ну, справа в тому, що кожне хронічне запалення, тобто будь-яка форма хронічного запалення, особливо гнійного запалення середнього вуха, вона рано чи пізно вона повинна бути лікована, і навіть деякі форми повинні бути ліковані хірургічно. Звичайно, консервативні методи лікування існують, наприклад, при перфораціях барабанної перетинки,
при загостреннях хронічного гнійного середнього титу інколи вдається полікувати це запалення і медикаментозно. Але перфорація залишається. Але перфорація залишається, так. Ну, ясне діло, що з цим можна жити, але якість життя вже страждає. Відповідно, і гірший слух, відповідно, і збільшується ризик виникнення повторного запалення, особливо, коли ненароком, наприклад, вода під час прийому душу може попасти в слуховий хід і буде запалення. Ну, тобто запалення – це, в принципі, перший етап, який потрібно здолати під час лікування вуха і ось цієї мікрохірургії. А далі ми переходимо, я так розумію, до відновлення самої барабанної перетинки, ось цієї перфорації. Так є, так є. Відновлення барабанної перетинки – це один із етапів проведення таких операцій. Наприклад, якщо проблема тільки в барабанній перетинці, то так, це тільки відновлення барабанної перетинки. Інколи трапляється ушкодження і ланцюга слухових кісточок, тоді ми вже відновлюємо і барабанну перетинку, і ланцюг слухових кісточок, що веде до покращення або до відновлення слуху. Давайте подивимося взагалі, як відбуваються такі операції. Там безпосередньо є кадри з вами в операційній. Поглянемо ось. Так, отак от виглядає операція. Вона виконується під контролем операційного мікроскопа. Інколи ми беремо в допомогу ендоскопи. Тобто це називається ендоскопічно асистована операція. Це в тих випадках, коли мікроскопом неможливо заглянути в... Ендоскоп – це трубочка з камерою. Трубочка з камерою, так. Або, наприклад, от мікроскоп. От такий типовий мікроскоп, який обладнаний відеокамерою, що дає можливість спостерігати за ходом операції як персоналу, так і молодим фахівцям, які навчаються отохірургії. Зараз ми ще побачимо на цьому відео взагалі те, як виглядало вухо до операції, пошкоджене з перфорацією самої барабанної перетинки. І далі воно вже буде проліковане вже після операції. Зараз ми побачимо цей фрагмент, але одразу до вас запитання, чи одразу за одну операцію, ось ми бачимо. Так, от прошу, так. От зліва це барабанна перетинка з перфорацією, а справа вже ціла барабанна перетинка. Власне, в мене питання про те, чи можна за одне операційне втручання зробити повністю все. Тобто і вилікувати отит повністю, все почистити від якихось гнійних відкладень і так далі, і відновити барабанну перетинку, і якщо потрібно, відновити кісточки, так? Для передачі. Так, наша мета, основна мета, звичайно, це зробити одним етапом. Тобто одномоментно робиться і відновлюється барабанна перетинка в різні способи. Чи це хрящ, чи це охрястя вушної раковини, чи козелка, чи фасція. І відновлюється і ланцюжок слухових кісточок. Дуже рідко, коли певні обставини не дозволяють це зробити, і тоді ми вже другим етапом вже робимо вже повторну операцію для з'єднання там двох слухових кісточок, щоб вони передавали звукову хвилю. Це, я так розумію, робиться під загальним знечуленням, тобто людина взагалі в цей момент нічого не відчуває. Так, так, звичайно, це робиться під загальним знечуленням. Чому? Тому що дуже важливо, щоб пацієнт колись-колись, давним-давно ці операції робилися під місцевим знеболенням. Це, звичайно, і пацієнту було не боляче, але пацієнт все ж таки брав участь в операції. Відповідно, і хвилювання, і підйом тиску, щоб вело до виникнення і кровопідтікання величких, адже операційне поле дуже маленьке, один сантиметр в діаметрі площа барабанної перетинки. Уявіть собі, дві каплі крові – це вже перекривається поле операції. А тому під час загального наркозу вдається і скоригувати тиск, і зробити так, щоб не кровило. Тобто я так розумію, що окрім безпосередньо вас, отоларинголога на операції, присутній ще і анестезіолог. Ну, звичайно, анестезіологічна служба, яка фактично це як одне ціле, і ми разом працюємо над тим, щоб пацієнта оздоровити. Ми бачили на відео чимало обладнання, і ви наголошували саме на мікроскопах, які дозволяють бачити зображення на великому екрані. Це зручно і для вас, і ви говорили про те, що для навчання молодих лікарів це так само комфортно, тому що вони можуть спостерігати за роботою хірурга. Так. Яке ще обладнання тут застосовується? Тому що ви надсилали відео, але, на жаль, у зв'язку із надто відвертими кадрами ми не можемо показати конкретно зблизька операцію. Такі, на жаль, стандарти телебачення. Я розумію. Все ж,
там використовувалась навіть бурмашина, ось безпосередньо з кісточками і так далі. Так, це так, теж так, так само так, так. Є під час операції використовується. Звичайно, це ряд обладнання, яке в нас є. Це, по-перше, і мікрохірургічні інструменти. Угу. Мікрохірургічні інструменти, вони різні мають своє призначення. Це і можуть бути іголки, і маленькі ножі. Це фактично такі ювелірні такі речі, які, за допомогою яких ми проводимо ці операції. Уявіть собі, що, як я казав, що площа барабанної перетинки і об'єм барабанної порожнини 1 см. Якраз от в цьому об'ємі необхідно зробити різні маніпуляції мікроножницями, гачками різними. Тобто спеціальні інструменти, в свою чергу, це одне. Друге, це, ясне діло, бормашина, тому що деякі етапи операції ми виконуємо за допомогою бормашини і алмазними борами, і ріжучими борами. Також є і інструменти, ну, наприклад, там та сама діатермокоагуляція. Це вже таке загальнохірургічне, але також вони мають специфічні. А це такий спосіб зупинки кровотечі, якщо, наприклад, кровить там в глибинах середнього вуха. От. Ну і ясне діло, що сам мікроскоп. Мікроскоп – це саме таке основне, що дає можливість фактично в об'ємному зображенні роздивитися мініатюрні такі різні закамари середнього вуха. От, наприклад, одна з слухових кісточок – це стримино. Так? Вона має підножну пластинку, яка відіграє функцію поршня, який коливає рідини внутрішнього вуха. Його площа стримина підножної пластинки – це 2-3 мм. І навіть в цьому стримені інколи приходиться робити отвір для того, щоб робити певні операції, наприклад, стапедопластика. Знаєте, коли говорять про виконання будь-якої роботи руками, навіть достатньо грубої, але яку виконали добре, то кажуть, от хірургічна робота. А от в даному випадку, коли йдеться про кісточку 2 міліметри, то це дуже-дуже хірургічна робота. Так, так. Мушу ще уточнити щодо швів, наприклад, і в принципі після операційного періоду. Чи справді є якісь шви, які там залишаються? Адже ми говоримо про зашивання, так би мовити, барабанної перетинки, забирання перфорації. Чи все ж таки це якимось іншим методом? Ну, це іншим методом робиться. Це воно так звучить, що там, мол, там зашивання. Насправді це робиться іншими способами підкладання різних матеріалів того даного пацієнта, якому це робиться операція. Це існують такі способи, наприклад, вкладання там фасі чи охрястя на стінки слухового ходу. Це все прикривається шкірою слухового ходу. Потім тампонується тампоном. Тампоном тривалий час знаходиться. Після видалення ми вже бачимо результат. Це фактично шляхом підкладання різних матеріалів. І таким способом відбувається перекривання цієї перфорації. Тобто, по суті, воно ніби саме затягується, так? Воно саме затягується, враховуючи особливості будови організму. Наприклад, охрястя має свою кровоносну систему, капіляри. Так, фасція немає, але воно добре пригоюється. Тобто, організм людський, він здатен загоїти все нормально. Ясне діло, що треба все в правильному положенні, в правильній послідовності все вкласти і все гарно зробити. За який час після проведення операції людина вже може йти додому і добре чути? І зрештою, одразу уточню, як потрібно ще провести тут діагностику? Тобто, чи дійсно повністю відновлений слух, чи, можливо, ще, як ви казали, потрібно додаткові втручання? Ну, справа в тім, що перед операцією кожного пацієнта ми обстежуємо. І ми робимо обстеження, називається аудіометрія. І в ході цього обстеження ми визначаємо взагалі перспективу на відновлення слуху. Тобто, чи буде відновлений слух, чи ні. Тому що в зниженні слуху ще відіграє роль і слуховий нерв. Якщо слуховий нерв уражений, то при будь-якій операції не буде повного відновлення слуху. Далі, коли ми бачимо, що є перспектива на відновлення слуху, ми вже надіємося, що слух буде в пацієнта покращений. По змінам аудіометричним ми вже можемо спрогнозувати, що саме в барабанній порожнині не так. Бо інколи за барабанною перетинкою не видно, наприклад, з'єднання між стремином і ковадлом. Під час операції це вже ми можемо побачити, відповідно задіяти певні способи, щоб з'єднати ці відсутність тих тканин. І особливості операції полягають в тому, що слуховий хід
в кінці операції, тампонується тампоном. Через 2-3 тижні цей тампон видаляється спеціальним способом, і тоді вже можна вже оцінити вже сам результат операції. Ну, а ці 2-3 тижні людина повинна перебувати в лікарні, чи ви через декілька днів виписуєте людину, і тоді вона приходить вже на перевірку результату, ну, так мовити? Потреби перебувати в лікарні немає при цьому. Єдине, що якщо доступ завушний, то ми слідкуємо за загоєнням швів в завушній ділянці. Міняються пов'язки, міняються тампони. Протягом 7-6-10 днів пацієнт, ну, може трошки менше, знаходиться в відділенні. Потім ми його виписуємо. Далі пацієнти тільки періодично приїжджають на контрольні огляди. Добре, а як потрібно доглядати, в принципі, за вухом після такої операції? Ну, шапка зрозуміло, можливо, ще щось додаткове потрібно для захисту від вітру, від холоду? Ну, рекомендації дуже прості. Перша рекомендація – це уникати попадання води в слуховий хід, оскільки там же все ж таки і рана, і післяопераційна рана. Це перше. І по-друге, ми призначаємо краплі, якими пацієнти собі капають в слуховий хід. З певною періодичністю. І ми ще з вами одразу вже починали на початку говорити, окрім безпосередньо гнійного отиту, який може бути причиною пошкодження барабанної перетинки, так само можуть бути і механічні причини. Раніше ми з вами вже в ефірах спілкувалися, що це може бути там через ватну паличку, яку неакуратно десь там використовували, через будь-яке інше пошкодження. Зараз ми вже говоримо про достатньо розширений військовий стан, коли барабанна перетинка навіть може бути пошкоджена від вибухів. Звичайно, так. Відразу, бачите, після 24 лютого медицина України перейшла з рейок цивільної на рейки військової. І фактично з травня місяця такі пацієнти почали з'являтися і в нас. А саме які пацієнти? Цивільні і військові, які отримали акубаротравму, це травма, яка пов'язана з вибухом. Діло в тому, що характер ушкодження структур середнього вуха при гнійному середньому отиті, він, як виявилося, тому що це для нас нове, дещо інше, як при акубаротравмі. Відповідно, і наслідки травми після вибухової травми дещо інші. Чому? Тому що вибухова хвиля, яка фактично є таким фронтом різкого зміну тиску, вибухова хвиля, вона руйнує барабанну перетинку, не тільки барабанну перетинку, а слухові кісточки. Інколи вибухова хвиля настільки потужна, що і руйнуються і структури середнього вуха, і центральних відділів слуху. І це приводить до значних ушкоджень. Певний відсоток перфорацій, які виникають внаслідок мінних вибухових травм, певний відсоток перфорацій не загоїться самостійно. Десь, напевно, половина, як свідчить література, можливо, там менша половина цих перфорацій, вони не загоюються. Відповідно, ті пацієнти, ті військові, які мають такі проблеми, вони відчувають і зниження слуху, і виникає ризик виникнення гноїтеч при попаданні води в слухові ходи. І ми займаємося лікуванням таких пацієнтів. Може, чимала кількість, і, так би мовити, відповідний досвід вже є лікування таких перфорацій і таких ушкоджень середнього вуха. І це фактично також є одна з допомог, яку ми проводимо військовослужбовцям з такими травмами. Я так розумію, що ці отобаротравми, вони є складнішими в порівнянні, ніж звичайне запалення отиту. Так, вони є складнішими. Чому? Тому що при звичайній перфорації, яка виникає після перенесеного гострого гнійного середнього титу, то перфорації, які виникають внаслідок вибуху, вони механізм інший. Чому? Тому що рветься барабанна перетинка. Самі обривки барабанної перетинки можуть завернутися в барабанну порожнину. Відповідно, в барабанній порожнині може утворитися така холостеатома. Це таке утворення, коли шкіра вростає в барабанну порожнину і там викладає лусочки, епідерміс. І це значно складніший спосіб ліквідації цієї перфорації. Чому? Тому що інколи ці лусочки
можна не побачити під мікроскопом, і тоді в віддаленому післяопераційному періоді можуть бути різні проблеми з таким вухом. Тобто повторна гноєтеча і відсутність позитивного результату. Але не можу не запитати про позитивні все ж таки результати. Чи вдається вам більшість з цих випадків вирішити вдало, аби повернути людям, які так, звичайно, постраждали? Так, звичайно. Фактично всі пацієнти, які в нас оперовані, і при великих перфораціях, не тільки така перфорація, як ви бачили на барабані, на відео, на фотографії, інколи бувають такі перфорації, коли барабанна перетинка повністю відсутня. І в нас були такі пацієнти, військові, які фактично і не мали слуху. Вони, от, один пацієнт з жовтих вод, він навіть розказував, казав, що не чув, як вилітає міна, як прилітає міна, кричать, що військовослужбовці кричають, що пригнись, каже, а я не чую. І фактично цьому пацієнту вдалося відновити і барабанні перетинки, і відновити слух. І з прекрасним слухом вже приступив до служби далі. Коли ми говоримо про прекрасний слух, це 100% вам вдається відновити от в таких успішних, щасливих випадках? Фактично, чи трошки менше? Ну, слух не вимірюється в відсотках, а слух ми визначаємо в наявності або відсутності повітряно-кісткового розриву. Тобто це такі певні зміни на аудіометричній кривій, які свідчать про те, чи є порушення звукопроведення звукової хвилі в внутрішнє вухо. І відсутність цього розриву, і певна градація вимірювання слуху, там, шепітної мови, розмовної мови, вона свідчить про те, що слух вертається до норми, до нормальних показників. Тобто до того, як він був перед травмою? Так, фактично так. Давайте ще раз подивимося відео, як відбувається операція, і паралельно ще у вас уточню, в принципі, скільки часу вона займає зазвичай. Тому що ви вже мені розповідали, що окрім безпосередньо там видалення гною, виправлення кісточок і так далі, потім ще потрібно наростити саму барабанну перетинку за допомогою інших тканин. І мені здалося, що це тривало в часі. Ну, в часі це все залежить від об'єму перфорації, наприклад, якщо ми говоримо про перфорації барабанної перетинки. Якщо перфорація невеличка, то ми закриваємо ці перфорації тканинами, наприклад, жир мочки вуха або хрящ вушної раковини, то ці операції можуть тривати там до години часу. Якщо ж, наприклад, більше ураження, більший об'єм перфорації, то іде мова про відновлення ланцюга слухових кісточок, то вони можуть зайняти близько 2,5-3 годин. Тобто по часу вони не є такі короткотривалі. Але ви це можете якось передбачити попередньо за допомогою діагностики, що ця операція буде довшою чи навпаки пройде швиденько? Так, звичайно. Ми обстежуємо пацієнтів. Це може дати можливість і огляд слухового ходу, і обстеження аудіометричне обстеження. І, ну, ясне діло, що таких пацієнтів ми обстежуємо шляхом комп'ютерної томографії. Тобто на комп'ютерній томографії ми вже бачимо об'єм ураження вуха, наскільки далеко, наприклад, холостеатома проникає в середнє вухо, чи зруйновані стінки, які відмежовують вухо і порожнини черепа. І фактично ми можемо орієнтуватися, чи це там до 2 годин, чи більше 2 годин ця операція триває. Зазвичай лікарі попереджають про певні ризики перед операцією, які вони от в даному випадку під час мікрохірургії вуха. Ну, ризики, є загальні ризики, які пов'язані з хірургічним втручанням. Це ризики виникнення навіть тої самої алергії на якийсь препарат. Ризики, пов'язані з наркозом. Ну, і ризики, пов'язані з вухом. Наприклад, ризик, правда, вони дуже маленькі, і фактично їх практично не буває, таких ускладнень, місцевого характеру. Тобто ризики, пов'язані з тими структурами, які є в барабанній порожнині. А що через барабанну порожнину? Проходить слуховий нерв. Проходить лицевий нерв. Тобто лицевий нерв, він, виходячи з порожнини черепа, з мозку виходить через скроневу кістку і вже біля так званого сосковидного відростка він поширює свої нерви на м'язи обличчя.
Інколи такі випадки існують, описані в літературі. Інколи при невмілому чи при поспішному виконанні таких операцій, а особливо при виконанні таких операцій ще тими старими методами, там долотом і молотком, інколи такі ускладнення викликали параліч м'язів обличчя. Нині, так розумію, це мінімізовано. Таке відсутні такі ускладнення. Так. Чому? Тому що це все проводиться під контролем мікроскопа за використанням бормашин та і враховуючи досвід. Взагалі рахується, що молодий хірург, який повинен або який хоче виконувати такі операції, він повинен пройти низку різних майстер-класів і курсів, які передбачають виконання таких операцій на нативних блоках трупних кісток. Такі є курси, вони в Києві є курси. Ось. І я в свій час також проходив такі всі навчання. Рахується, що треба 50 таких кісточок прооперувати, тоді вже виникає певний досвід. І вже фактично вже в об'ємному в об'ємі уявляється взагалі анатомія середнього вуха, і важко тоді вже помилитися. І про доступність таких операцій, скажіть, чи можуть до вас звернутися не лише волиняни, а в принципі громадяни України для того, аби виправити свій слух, повернути його до норми за допомогою мікрохірургії вуха? Так, звичайно, зараз після реформи, яка от відбулась, проблеми в цьому немає. До нас приїжджають і з Львівської області, і з Рівненської області волиняни оперуються. Саме головне – це мати електронне направлення, яке відкриває всі двері. Тобто я правильно зрозумів, що навіть такі складні оперативні втручання, вони забезпечені Національною службою здоров'я України? То, звичайно, так. Вони не є такі дороговартісні, і там немає витрат колосальних. Загально медичні там перев'язочні матеріали, антибіотики і так далі. Тобто, маючи електронне направлення, кожен пацієнт з будь-якої області може приїхати і бути прооперований у нас. І на сам кінець мушу уточнити, з якими симптомами варто вже брати електронне скерування від сімейного лікаря і їхати до вас на прийом, аби зрозуміти, чи потрібна операція, чи ні. Тому що дуже часто люди нехтують власним здоров'ям, і, можливо, так, десь там вухо трохи і поболює, але приклали якийсь компрес, ще щось зробили, і ніби минуло. Але це вже може бути перфорація або щось подібне. Ну, перша ознака, яка повинна вже насторожити пацієнта, це тривале виділення з вуха. Тобто, якщо є виділення з вуха якесь, чи прозоре, чи не прозоре, вже треба їхати до отоларинголога, щоб отоларинголог подивився, оцінив причину цього і скерував відповідно до потрібних спеціалістів. Тривале виділення – це декілька днів? Навіть якщо декілька днів, особливо якщо вухо не болить, але виділення є, такий стан повинен вже насторожити пацієнта. Іншою такою грізною ознакою є те, наприклад, якщо гноїтеча тривала, там місяці, тут вона припиняється і починається біль голови. Це означає, що треба бігом їхати до отоларинголога, тому що це вже мова йде про можливе виникнення внутрішньочерепних ускладнень. А це вже інша операція, це вже інший об'єм втручання, звичайно, так. Я дякую вам за те, що сьогодні розповіли і показали свою роботу безпосередньо в ефірі. Я впевнений, що ті, хто почули нашу розмову, зможуть звернутися за кваліфікованою допомогою і дійсно врятувати свій слух, якщо раніше про це не задумувалися або ж трішки нехтували власним здоров'ям. Дякую вам за запрошення. І успіхів, звісно, у ваших надскладних мікрохірургічних операціях. І здоров'я всім. Дякую. Я нагадаю, що гостем сьогоднішньої телемедицини був Олександр Щурук, отоларинголог Волинської обласної клінічної лікарні та спеціаліст Центру мікрохірургії вуха при Волинській обласній лікарні. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!